Чути вдень і вночі, а я на чужині, а я на чужині, тяженько на серці плачуть очі, а я на чужині, а я на чужині, тяженько на серці плачуть очі. Лемківщино, мати, прекрасне Карпати, тяжко на чужині привикати, бо серце ридає, забути не дає, народні гори споминає, бо серце... Слава Ісусу Христу! Слава Пане навіки! Олександр, на даний час ми знаходимося у вашій прекрасній хижі. Це природа, яка дійсно надихає чоловіка на файне іскусство, на літературу. Я знав, що ви і малювали, не знав, це ще продовжуєте малювати. У вас є прекрасна проза. У нашому русинському світі русинського іскусства знає дуже багато прикладів поезії, або файна публіцистика, файна проза на даний час не дуже часто з'являється у наших мас-медіа. Тому мені в два рази приємніше представити вас як ізвісного прозаїка, пана Олександра Купора. Я знав, що ви пишетеся під псевдонімом Олександр Хуст. Нараз перший вопрос, пане Олександре, це припомните, коли ви написали свою першу прозаїчну таку статтю, перший свій твір? Дуже давно, але щось не печатало. У імперії зла навіть подумати не годен був, що то може печатати. Бо то все дотикало до соціальних проблем, які в той час не можна було відкрито, про які відкрито говорити в той час не можна було. Но я свої записки у основному робив у своїх дневниках. Є в мене десь 20 зошитів тих дневників, починаючи з 17 років. І все, що ставало таке цікаве в життю, я ніде не думав, що з того колись новели будуть, щось ставало, я до того описував. І в кінці кінців то стало хобі. Щось ставало в моєму житті, в досить складному житті. Найбільш інтересні моменти я тут фіксував, або фіксував не так просто телеграфним стилем, а і емоції, переживання свої я описував там. Ну і поступово набиралося досить много таких моментів. І коли була вже можливість, коли я емігрував у Мадярщину, включився у роботу русинської діаспори, була можливість вже публікуватися. І перша новела, що я опублікував, то була «Руські прийшли». Покойний професор Удворі дав високу оцінку цій новелі, саме мене підбодрило. Я думаю собі, що може продовжити публікувати те, що я вже написав в основному, лише оформити його. Що це назбирало? Збиралося, айно. І так уже регулярно став публікуватися у русинському світі, який випускала русинська діаспора у Будапешті. Ну, за ним ще появили другі новели. Так. Ну і потім, коли я перебрав вже сюди, на Отчузнину, надоїло мені ходити по світу, так,
на одному із фестивалів тут у Винограду я себе познайомив з паном Юрієм Шиповичем. Так? От, і вже стали з ним сотрудничати, і в «Голосі Русина» сталися публікувати і деякі мої інші новели. Так. Пане Олександре, другий вопрос до вас. Практично всі ваші новели, наскільки я вижу, бо дякуючи тому, що печаталися і печатаються тепер у «Голосі Русина», вижу, що многі новели написані так, як будто ви самі пережили, автобіографічно. Повічте мало про те, як фактично ви обирали інтересні, я так розумію, на моменти вашого життя і клали сте то на папір. Вони все самі убирали, розумієте, вони все самі убирали. То, що мене за живое взяло, то, що я пережив, так, просто просилося. Я не ставив собі цілі, що весь рік, так, я буду писати про сесей. Воно спонтанно се появляло, перше сильне враження, імпульс, і я... Взяли сте за перо і воно помалу лягало. Я пам'ятаю, десь я вичитав, що, наприклад, Чарльз Діккенс міг писати свої романи і наперед знав, якого місяця, якого дня він закінчить той роман. У нього все планомірно було. От то був його хліб, і він то робив. А це моє хобі. Я просто виражав те, що мені се любило, що мене задівало за живое, що мені було інтересно. І много разів не думаючи, що то хтось буде читати. І ще один вопрос, який, думав, був дуже інтересний не лише для мене, а й для тих ушитких русинів, які будуть позирати це інтерв'ю. На даний час я знав, що фактично підготовлена до випуску ваша збірка новел, де фактично лягли вшитки самі інтересні для вас, з якими ви хотілося поділити. Хто був із меценатів, який поміг вам фактично підготовити і, я думаю, в скорому часі увійде в світ нова та збірка, книжка? Ну так, то, що книжка буде, я можу дякувати пану Юрію Шиповичу. Так. То була його ідея, так, і він глядав спонсора для цього. Так. І знайшов пана Ратушняка, так, який дав на це гроші. Так. Пан Юрій Шипович організував всю роботу над книжкою. Як координатор. Як координатор і як редактор тієї книжки. Так. Звернулися до пана Михайла Омашія, так, який дуже інтересно і дуже повно у передслові розказав читачові про новели взагалі і про новели мої. Так. Передслово. У передслові своєму. Так. Таким чином, відповідаючи Курту на ваш вопрос, я можу сказати, що ініціатором був пан Юрій Шипович. Він знайшов і спонсора, і так вийшов. І поміг фактично в основній роботі. Так, в основній роботі. Могли б сте тепер нам десь процитувати саму свою любиму, кусок самої своєї любимої новели, яка найбільше вас зацепила за душу? Наскільки я пам'ятаю реакцію тих, хто читав мої новели, а то моя жінка, моя жона, так, вона була... Перший критик. Вона перший критик, муза-вдохновительниця, і вона мені все правду говорила, як що є. Так їй більше всього заділо за живое новела «Поланя». Вона і сльозу пустила і так далі. І коли я почув думку пана Шиповича, котрому теж ця новела полюбила, я вирішив її покласти в цю збірку. Ну, кажете, що який момент із тої «Полані» мені більше всього натурально. Розумієте, той момент, коли Поланя була маленька, яка тяжка її була судьба, так? Як їй прийшлося боротися за своє «я», за право жити у страшно, невероятно страшних условиях життя. Мала дівчинка, каліка, котру мати не любила,
котру мати, розумієте, постійно била, так, словно мстила їй за те, що вона се родила не таку, і вона хотіла, Представляла собі. і мати собі представляла, так, все ж таки сохранила велику любов до своєї матері, так. І її, то ті моменти, як вона восприймала життя, коли її мати задручувала під постіль, а на тій постілі вона зі своїм ухажером розважалася, то потерть від соломи падав в її очі тій дитині. І вона знала, що треба чинити, а що не слобно чинити. Знала, що не слобно чихати, знала, що не слобно плакати. Розумієте? І ця думка мене постійно будоражила. І я це передав. І якраз в цей момент це любив і другим людям. Да, це трагедія, бо Так, дійсно, коли така мала дівчинка переживає такі тяжкі часи, особливо нелюбима матір'ю, то я думаю, у кожного нормального чоловіка слезу утягне, бо то, як написано в житті, чи ви то виділи на свої очі? Видите, самі задають мені цей вопрос, чи я то видів. Звичайно, я то не видів. Так. Та як я годен був видіти, то те, що виділа мала дитина, я під постілю не був там. Но, знаєте, як це родилася ця новела? Прообразом Полані дійсно була одна хрома ковдушка, яка в Ужгороді ходила на колінах. Коли я приїхав в Ужгород, ще в часи, коли я був головним архітектором Ужгорода, я жив недалеко від дому офіцерів. І там у тому районі була якась пивнушка, я коло неї проходив і бачив ту каліку. І одного разу я наблюдав, як вона себе поводила, там, що вона там. Наблюдав за її лицем, як вона себе міняло. Там була боротьба, розумієте, велика боротьба чувств. Так. Її принижували, а вона робила вид, що їй весело, їй треба було общатися з людьми. І в мене моментально закрутилося в голові, що як вона жила, як вона ся появила, як вона живе, як вона така каліка, де вона може жити і так далі, розумієте? Ну. І отак от народилася постепенно ідея. Я її поклав на возок, так, обися вдручувала, так. І моментально вже став, де вона жила, ну, то я її знайшов, де вона жила і так далі. І я воссоздав вероятну картину її життя. Ну, так що, можу сказати, що може розочарую тих читачів, котрим все полюбило, бо моя жона каже, такої не кажи нікому, каже, бо я то повірувала, каже. Може розочарую своїх читачів, бо це так, можу сказати, фантазія, творчість. Ну, або я старався все бути у шкурі, як кажуть, у шкурі того головного героя, що він переживав. І описуємо то. Я думав, що цей образ, він десь має такий характер собирательний. Так. Десь ви виділи не одну таку Поланю, або якраз на конкретному... Душі, так. Да. Ну так я наблюдав, як у душі себе поводять. Деякі так просять, а деякі... А я при всій героїні я дав чувство власної гідності. Достоинства. Так. Я дав. Вона не просила милостині. Вона не просила. Вона просто стояла. І це мені ще дуже полюбила ця ідея. Я наділив її цим достоинством. І це достоинство на фоні того уніження, яке у неї було в дитинстві, на фоні тої страшного життя, яке вона мала, якраз дуже випуклося читало. Мені се вірить, що вона, ця новела, многих людей, які мають чувства, не лишить равнодушними. Я согласний. Хотів би провести таку паралель. Це дійсно така трагічна історія. І, як ви кажете, кожного порядного чоловіка воно ціпляє за душу. Я повім тепер іще одна новела, яка дійсно десь вже маленько переходимо із такого трагічного життя на більш сучасне життя.
Дуже ми це полюбили, яку красочно і, можу повісти в деталях, описали теперішню саму ізвісну проблему на Подкарпатті – контрабандиста. Тобто образ контрабандиста, з яким се так уверено тепер борють, воюють. І вони на прикладі конкретного героя теж зробили собирательний образ. Хотів би десь і про цю новелу, бо два слова повілисти. Ну, так, у цій новелі гораздо більше є правди, реальності і у Полані. Так. Бо я то пережив сам. Знаєте. Часто мені прийшлося їздити у Мадярщину із Ужгорода, мамка моя жила в Ужгороді, у Будапешт. Ну. А коли авто се ламало, і се звикло ламати, та сідаємо на автобус рано та йшов. І я наблюдав, що як живуть наші люди, як тяжко вони розумієте, цигаретлики переносять, кілька у них переживань, так, які проходять великі уніження, так, як топчеться їх чувство собственного достоинства, аби заробити то ті нещасні копійки, розумієте? Та їх контрабандистами і назвати не можеш. Це просто Посліднє средство заробітку. Посліднє, так. Возможно щось заробити. Прокормити сім'ю. І там ті герої, котрі там, вони наполовину, можна сказати, правдиві. Ну, деякі там, я щось додаю там і так далі, і так далі. Но в основному і фабула реальна абсолютно, так? І герої реальні, розумієте, майже реальні на 90%. Так? І я просто хотів цю новелу показати, що рахувати цих людей преступниками не можна. Розумієте, не можна. Це люди доведені до отчаяння. Абсолютно. Так. І я тоді ще не знав, коли я цю новелу писав, що наскільки то буде актуально в наші часи. Розумієте, коли хтось осмілюється називати наших людей, розумієте, непотребом, контрабандистами, ворогами, розумієте, нації, то це абсолютно несправедливо. Несправедливо. Ну, я думав, що тут ви маєте повністю на 1000% правду. Чому? Треба розграничувати тих людей, які заробляють на контрабанді мільйони. Так. І не можеш, як ви кажете, назвати чоловіка, який не має ні роботи, не за те, що не хоче, просто тої роботи не було. І люди мусили виходити з того положення, що близько границя. І дійсно, вони не заробляли великі гроші. Вони заробляли копійки, привозили, опять-таки, не гроші домів, а привозили їду, купували там щось їсти домів. Зато актуальність, розуміємо, що тепер помали з ужесточенням законів на границях Євросоюзу вже тих масштабів не є. Або це ви описали той період 90-х років, коли найбільше масово то було. Так. Хочу вас ще зазвідати такий слідуючий вопрос. На даний час є у вас новели, які ви не включили у цю збірку, але плануєте десь потім ще доробляти, розширити? Повно, я вже вам казав, що в мене десь 20 зошитів є. Тепер я роблю новелу, яка називається «Ружа Бутончик». Так. Я вже говорив пану Юрію Шиповичу і ділився з ним про содержання цієї новели. Йому це то полюбила ідея. Розумієте, це теж чисто людська трагедія. Малий хлопчик безобразної наружності, з якимось ніхто не хотів бавити, якого всі отвергали, розумієте. Мама його била, розумієте, по голові качілку, так. Отець алкоголік, так. І от ця дитина переживала страшні душевні муки, чувствувала себе ізгоєм із общества. Вона цеплялася до нас, бо він був мій сусід, у Хусті я жив, тут в той час ми жили. Він був моїм сусідом і все старався йти в нашу компанію, так звану банду. Тут називали всякі такі групіровки, коли хлопці збирали в'єдно бавитися, та називали то банду. Там нічого бандитського не було, ми просто збирали, розказували історії, стріляли з лука і так далі, і так далі. Тобто проводили інтересно час. Комп'ютерів туди не було. Правильно, так, що робити було. І він постійно до нас липнув, розумієте, а ми його отвергали. А він мстив нам, обзивав нас,
глумився над нами, розумієте. Ми його доганяли, не могли його догнати, бо у нього було таке оружие, яке у нас не було. Бистрі ноги. Розумієте. Він знав то і дозволяв собі, розумієте, нахальничати з нами. Ну, і коли я його все ж таки раз догонив, як голова банди, то було моїм, так сказати, вопросом честі і достоинства імити того хулігана, який нам мішає прекрасно проводити час. І коли нам спалив шато, так, я його догнав, так, убив його в писок пару разів, а потім никаю, і він перестався сопротивляти. Розумієте? І у нього потекли сльози, і перериваючимся голосом каже, мене ніхто не любить. І вдруг у мене нараз у голові, що він завтра і пакостить людям, що його отвергають. Це месть, він мстить людям. І я став найбільше до нього приникати. І коли я вже чув, що і сусіди розказували, як ізуверстві до нього відносить його мати, що постійно б'є, ніде лаского слова не є. І я ввів його в нашу компанію. Так. Коротше говоря, кажучи, Курто, ми його наговорили, що некай, бо тя мати не била, дуже просто, купи їй великий букет косиць. І на день народження їй подари. Коли їй день народження? Я не знаю. Ну видиш, не знаєш, а маєш знати. Я знаю свою мамку день народження, і тот знає, і тот, а ти не знаєш. Узнай коли і подаруй їй великий букет. І він узнав то коли, то якраз на щастя припало на літо, коли повно косиць було. Ми всі переживали, кожен приніс йому, розумієте, по букету, склав, оберемок, так, колись я так обняв, то не видко було із-за тих косиць. Ми всі на городину повізали та никали, що то буде. Він позвонив, так, відкрилася калітка, він йде, а навстрічу йому мати. Опять сядись, носив ти гони хмарнику, і починали ми до нього. І потім вона увиділа, що він з косицями. Дрожащим голосом каже, мамко, поздравляю тебе з днем. А вона туди порозуміла, що щось стало із цим гонихмарником, що він косиці приніс, що ніхто не чинив. Щось перевернуло в ньому. Айно. І вона ся пустила до нього, бо обняти. І він мече косиці геть. Не втікать. І втікать, условний рефлекс. Матері не руки, значить побої. Тікать, розумієте. Через відкриту калітку вискочив, дверці, ускочив на вулиці, а ми за ним. Піч, то вона тебе хотіла обняти. А він біжить, я знаю, і реве, розумієте. Ну, це кульмінаційна точка. І це мене дуже взяло за живе, і я це поклав в основну новелу. Пане Олександр, не можу не обратитися до теми. Ми низько у вас у гостях, усі в прекрасній хижі. Я так порозумів, як ви, чоловік, який робив на такій посаді, як головний архітектор, я розумів, що і задумка, і ушитка, фактично все схематичне рішення цієї хижі, то є вашою. Та було би смішно, бо я до когось звертав. Просто хижа дійсно у такому прекрасному Голкові під лісом. Можеш розуміти чоловіка, який із Мадярщини, ну, де в свій час пішов жити, все-таки рішив покласти коріння там, де родилася його фамілія. І дійсно, позираючи на стиль хижі, він десь напоминає, такий, якби ми були в Альпах, десь такий стиль, близько коло ліса, тишина, рядом тиса, ну, що ще треба більше чоловіка. Для творчості. Тобто всі условия, і ми, звісно, чекаємо від вас дальших прекрасних новел. Дуже вам дякую за файні слова. Слава русинам, отцям і синам. Дякую, що сте завітали до мене. І дякую, що сте заінтересували моїм творчеством. Я дуже радий і щасливий. І збираюся більш усиленими темпами писати новели.